Дня, представтесь, будь ласка, скажіть, як довго тут будете лежати? Ближче сюди. У мене проблеми після спілкування з Беркутом на Майдані, бачите, на руці. Це... Представтесь, будь ласка. А ви звідки? Журналіст 20 хвилин. Що? Журналіст 20 хвилин. Представтесь, будь ласка. Журналіст 20 хвилин? Так. А ми ще не разу не спілкувалися. Представтесь, будь ласка. До Майдану був Чайк Анатолій Павлович. Дуже дякую. Скажіть, будь ласка. Щас закінчу. А коли мене на Майдані катували, за те, що я люблю Україну, Вінницю і Вінниччину, проснувся Тарас Бульба. Добре. Я зараз Тарас Бульба. Якщо побачите десь банер і там написано Тарас Бульба, це моє. Це Тарас Бульба не зміг витримати цього безпорядку, що тут робиться, і знущання над людьми, і проснувся. Скажіть, будь ласка, як довго сьогодні плануєте тут лежати? Можна вас ближче? Я погано вас чую. Як довго будете тут лежати сьогодні? Я буду лежати сьогодні, поки буде суд над Юрієм Хортом. Це майдановець. І ми, майдановці, дали клятву, що ми будемо відстоювати своїх майдановців. Ми не здаємо їх. І крім тих, що майдановці, ніхто його більше не захистить. Я вважаю свої справи, поки, коли мене Господь оставив живим, що я повинен боротися за всіх, які... Ви вважаєте, ви вибрали ефективну форму протесту? У мене були різні форми протесту. Якщо ви читали 33 канал, там яйця були проти. Так, звичайно. Яйця були проти ковбаси судді. І були сидіння перед кабінетом голови суду Михайленка. А це нас зараз не пускають на суд. Робили суд закритий для Юрія Хорта. І ми не маємо іншої можливості показати, що ми з цими бандитами не згідні, що ця людина повинна бути на свободі, а вони повинні сидіти там. Як ви вважаєте, ви... так, будь ласка. Чи не визнаєте ви, що вас не пускають на суд, тому що ви вчинювали в залі суда адміністративні порушення? Якщо б я вчинив адміністративні порушення, мене адміністративно наказали б. Заповнили одну справу тільки, а потім сказали, Анатолій Павлович, ви вільний, вас звільняють, ніякого порушення вас не знайшли. Мене оправдали. Тобто ви не вважаєте, що закидувати суддів яйцями – це не правомірно? Хай получить те, що він зробив. А що нам слухати? 6 разів відмовляємо, щоб суддю Курбатову, вибачаємося, замінили, а комп'ютер показує, у Вінниці 52 судді, а комп'ютер 6 разів вибирає Курбатову. Скажіть, це не іздівательство над нами? Добре. А їх не треба судити за це, що ми ходимо вже 5 місяців, 6-й місяць, ми б'ємося, щоб поміняли суддю? Добре, дякую.